Речі першої необхідності, продукти харчування, державний прапор з щирими побажаннями. Прилуцьке медичне училище направляє в зону АТО гуманітарну допомогу. Викладачі, студенти активно підтримали акцію громадського об'єднання «Патріот Прилуки» «Поздоров бійців з Днем захисника України». Вирушати будемо в зону АТО, точніше ООС, з волонтерською допомогою, з поздоровленнями для воїнів наших святом. Сьогодні ми знаходимося в медичному училищі, яке з нашою командою співпрацює вже не один рік у волонтерстві і в здачі крові для поранених бійців. Вони підключилися до нашої, так сказати, акції поздоровлення святом бійців, передали допомогу волонтерську. Ми дуже вдячні їм за підтримку воїнів на протязі вже 4 років. Крупи, цукор, домашня консервація, солодощі. На участь у благодійній акції студенти відгукнулися миттєво. Це, що тут представлене, те, що ми змогли зібрати в такий занадто короткий час, ми хочемо, щоб вони зрозуміли, що ми не байдужі до того, що там відбувається, до того, що відбувається в даний момент тут. І ми дуже сподіваємося на те, що все буде добре і наша будь-яка, навіть незначна допомога, вона буде корисна, що підтримка – це саме головне, як там, так і тут, і нам, і їм. Третьокурсник Владислав говорить, не можемо стояти осторонь, бути байдужими, тільки в єдності – наша сила, коли разом ми непереможні. Ми повинні їм допомагати, по-перше, це люди, такі, як ми, як ви, і хто ж ми тоді, як їм не допоможемо? Тому що, як кажеться в прислів'ї, допомагай своїм, поки не прийшлось допомагати чужим. Першокурсниця Олександра в статусі студентки вперше бере участь у зборі гуманітарної допомоги. Дівчинка ділиться, по закінченні училища, звісно, її найзаповітніша мрія, аби закінчилася війна на Сході, вона добровільно поїде в зону АТО. Поки вік не дозволяє, але трошки позже я планую також допомагати і їздити туди, також планую волонтерство, допомагати їм. Я розумію, наскільки це все складно, так як в нас декілька днів тому були вибухи, це дуже було складно переносити, а там вони постійно під цим уже не один рік. Патріотичному вихованню в навчальному закладі приділяється належна увага. Коли закінчили завантаження гуманітарної допомоги, команду «Патріот Прилуки» запросили до спортивної зали. Тут проходили незвичні змагання. Змагання в цьому році вони досить незвичні, тому що у нас 3 команди. Перша команда до нас завітали брати участь козачата із куреня Івана Сірка, імені Івана Сірка, потім далі у нас студентська команда, і третя команда – це команда викладачів Прилуцького медичного училища. Сподіваємося, що переможе дружба, але дух змагань відповідно буде. Змагання передбачали представлення команд, силові поєдинки. Вихованці куреня імені Івана Сірка представили показові виступи. Як зазначила директор медичного училища, справжній патріотизм він не на словах, він у життєвих прикладах. Патріотичне виховання, воно настільки на сьогодні важливе. І головне, щоб це були не слова, а це дійсно, щоб були вчинки, які будуть слугувати прикладом для нашої молоді. Вже у суботу, 13 жовтня, машини з гуманітарною допомогою для наших бійців будуть в зоні АТО. Військовослужбовці з нетерпінням чекають звістки з рідної батьківщини.